Сервіс «Електронний квиток у Дніпрі» запустили у 2017 році. Пілотним проєктом сервісу було включення маршруту першого трамваю, де можна сплатити за проїзд банківською карткою або через мобільний додаток. Через послугу «Електронний квиток» проходить 300 трансакцій на день. Але попри гучні обіцянки дворічної давності, розвиток сервісу так і залишився на стадії пілотного проєкту. Керівник напрямку по роботі із торговельними підприємствами офісу «Приватбанк» озвучив дві основні причини. Перша – перевізники відмовляються від сервісу. І друга – картки дніпрянина втратили свою актуальність. Фахівець каже, доцільніше використовувати інфраструктуру вже діючих платіжних сервісів, які добре функціонують і не прив'язані до окремого міста. Я бачу от іменно цю ситуацію по двом причинам. Первая причина – это она особенно касается частных перевозчиков. Они не хотят показывать реальную картину по денежным потокам, потому что наличные средства тяжело отследить. Когда это безналичная будет оплата, это будет совершенно другая картина. Вторая же ситуация. Многие города, я не знаю, по обмену опытом поехали, посмотрели, и они говорят, нам надо карта горожанина. Ну, вы знаете, сейчас с учетом того, что Apple Wallet отошел, Google Wallet, многие кошельки уже просто и наличие самой платежной карты уже утратило необходимость. Поэтому заставить еще горожанина носить еще одну карту, непонятно, как ее пополнять, ну, потому что это надо сеть, инфраструктура для пополнения. То есть я все-таки склоняюсь и вот убеждаю при встречах с представителями городской власти, что платежная карта – это то, что им надо. Никакой карты львовянина, днепрянина, киевлянина.